Не лише техніка, але й допомога лікарів надзвичайно важлива для бійців АТО. Українські хірурги навчилися відновлювати кінцівки. Це унікальна методика і дуже необхідна операція для поранених бійців, котрі повернулися зі Сходу. Для них усе безкоштовно. Витрати взяли на себе волонтери, каже Ксенія Середа. Пальних поранення, зламані ребра і пошкоджені внутрішні органи. Усе це – наслідки вибуху гранати. Вона розірвалася поруч із кулеметником Ігорем Федьком під час служби на Сході. Вже 3 роки після того поранений хлопець намагається відновити праву ногу, яка на 5 сантиметрів коротша за ліву. Доктора за мене взяли, сказали, що виростять мені кость і поставлять мене на ноги. Ну, потім случилась біда, що у мене цей гвоздь, який фіксований, він мені зламався в ногі. Єдиним виходом уникнути ампутації стало нарощення кістки. Така процедура дорога. До того ж, донедавна її можна було зробити лише за кордоном. Та нині це вже під силу й українським лікарям. Як там наше? Та отлично. Тут все нормально, да? Отек спадає? Та, да, вже спадає. Треба буде поміряти твою ногу, для того, щоб бачити, скільки тебе витягувати. Переломи, кісткові дефекти, розтрощені суглоби – це більше не вирок завдяки новітнім технологіям з використання стовбурових клітин. При, допустим, тяжелой травме конечности, когда не срастаются переломы, эти клетки на большом расстоянии от линии перелома, они просто погибают и они не могут участвовать в этом процессе. Наша задача взять эти клетки, вырастить их в том объеме, который нам необходимо, заставить их быть или костными, или хрящевыми, і виконують трансплантацію. Іншими словами, створюють спеціальну тривимірну деталь, на яку нарощують клітини пацієнта. Потім вживляють хворому. Такі імпланти майже 100% приживаються. Єдиний мінус операції – вартість. Залежно від складності, цифра може бути від 300 тисяч до 1 мільйона гривень. Та збір коштів узяла на себе неприбуткова благодійна організація People's Project. Для бійців ця операція абсолютно безплатна, повністю метод лічення ми беремо на себе. Оплату лечения и сбором средств занимаемся мы. То есть мы являемся, наш фонд является гарантом лечения данных бойцов. Попереду в Ігоря ще як мінімум 1 операція, а потім курс реабілітації. Утім, хлопець тішиться. Зовсім скоро він зможе повноцінно ходити без милиць. За такою технологією прооперували 75 бійців, ще 15 у черзі. Ті, хто пройшов повний курс реабілітації, вже повернулись до звичного життя. Ксенія Середа, Андрій Ярковий, перші. Про головне.